Молитва за Україну. Урочистий музичний твір, відомий також під назвою «Боже Великий Єдиний, нам Україну храни», або як церковний гімн України. У 1885 році музику на неї написав Микола Лисенко. Слова Олександр Конейський. Саме цей духовний гімн 24 серпня українці по всьому світу виконають одночасно. Цією молитвою, яка буде линути з глибини наших сердець, ми будемо просити Господа Бога за краще майбутнє українського народу, наших родин, близьких, друзів, які проживають в Україні і за межами України. Приймають участь такі країни, як, звичайно, Італія, Іспанія, Австралія, Канада, Сполучені Штати Америки, в Сполучених Штатах, якщо я не помиляюсь, 4 чи 5 локацій. І всіх буде в той день різна, в ту хвилину буде різна година, але ми звіримо годинники, щоб ніхто не спізнився на хвилинку пізніше, на хвилинку раніше. І відповідним чином виконаємо молитву за Україну, яка прогримить, огорне всю земну кулю. У Тернополі молитву розпочнуть о 6-й вечора. Натомість в Австралії у цю мить буде перша ночі, а в Канаді – 9-та ранку. Однак час для українців не перешкода, адже вони вірять у силу спільної молитви і запрошують до неї і тернополян. 24 серпня о 6-й годині вечора, верніше, за півгодини, запрошуємо прийти за півгодини до дійства, тобто 17:30, до Катедрального собору, щоб разом зі всім світом виконати духовний гімн України, твір Миколи Лисенка «Боже Великий Єдиний, нам Україну храни». Синхронну молитву виконають у 50 локаціях світу і 100 місцях України. У Тернополі захід відбудеться в архікатедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці о 18:00.